Так само ті чеченці, які десятиліттями переживали геноцид від Росії, які теж отримали оцей режим колаборанта Кадирова, поки ахмати гуляють по Україні і по Ростовській області, в них є теж шанс повернути свою честь і свою незалежність. Бо горда нація, яка століттями асоціювалася з такою найбільш запеклою боротьбою з росіянами, сьогодні виглядає в очах Кадирова як найбільшими прислужниками. Тому сьогодні є шанс і для чеченців почати якби знову національну визвольну боротьбу, а для всіх інших країн світу підтримати цю боротьбу. Не зробити так, як було в першій російсько-чеченській війні і в другій. Сьогодні, я кажу, це унікальна геополітична ситуація на просторі постросійської імперії, коли всі, хто буде мати сміливість вдатися до активних дій, вони можуть досягнути неочікуваних результатів. І ті поневолені народи, які сотні років були окуповані, які втратили шанс на незалежність, вони мають боротися. Так сьогодні колаборант, лідер Татарстану, заявив свою підтримку Путіну. Але скільки років волзькі татари оберігали свій суверенітет? Зараз час їм виходити з мирними протестами. Хто з якими може. А в Україні дуже важливо це модерувати і підтримувати. Підтримувати дуже активно і не тільки інформаційно.